Потрійне ДТП із фатальними наслідками. Напередодні вранці на виїзді з Черкас у напрямку Сміли трагічно не розминулися три автівки. Водій «Лексуса» взяв на обгін «Фольксваген», перетнувши подвійну суцільну лінію розмітки і виїхав на зустрічну смугу руху. Там зіткнувся із ВАЗом. Як наслідок, 58-річний водій останнього загинув на місці. 55-річну пасажирку ВАЗу та 23-річного кермувальника «Лексуса» доправили до 3-ї міської лікарні. За словами лікарів, жінка нині перебуває у реанімації з травмами тулуба, гомілки і стегна. Її стан характеризують як дуже тяжкий. Водій «Лексуса» ж отримав черепно-мозкову травму та численні травми тулуба. Його стан оцінюють як середньої тяжкості. Водій «Фольксвагену» не постраждав. Автівка ж відбулася подряпинами. Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Їхавши, я їхав на Благовісну, мені треба було в лікарню із жіною. І їхав я все по сплошній, по цих двох. Тут їхала Славута, я їхав по другому ряду. І мене, я дивився на ями, об'їжджав яму, чую легенький удар в крило. Я дивлюся на бік цього «Жигуля», аж підняло. Задок. Водій автомобіля «Фольксваген», рухаючись у крайній лівій смузі, бік напрямку міста Черкаси, помітив, як водій автомобіля «Лексус» перетнув подвійну суцільну смугу, виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з водієм автомобіля «ВАЗ-2105».